Шановний пане голово, президія, шановні народні депутати, на ваш розгляд пропонується законопроект номер 4470. Це дуже революційний законопроект, і ми дійсно запроваджуємо в Україні світову практику, якої раніше не було, і що спонукало український бізнес формувати свої корпоративні стосунки за кордоном, де в них була така можливість укладати корпоративні договори. Ми більше року дискутували з цього питання, і як на мене, і представників комісії, народних депутатів, які були залучені в робочу групу, ми отримали дуже гарний, якісний документ. Що мається на увазі? Ми вводимо поняття, вносимо зміни до Цивільного кодексу, і ми вводимо поняття договору, який буде направлений на реалізацію прав між акціонерами та учасниками товариства. Це світова практика, яка відкидала нас в минуле, тому що в нас не було передбачено в законодавстві можливість для акціонерів і учасників домовлятися про щось. І ми в законодавчих змінах вносимо диспозитивність цих норм, щоб акціонери і учасники товариства могли самі вирішувати, як їм жити, як їм працювати, як їм розвивати цей бізнес. Прошу проголосувати. Голосуємо. За. Ви об'єднали зал. Закон прийнятий, колеги.